Вітання! Мене звати пані Наталя. Ми з вами будемо вивчати повість-казку Астрід Лінгрен «Міо-мі-міо». Чи бувало таке, що ви силою своєї думки хотіли переміститися в інший світ, якусь вигадану паралельну реальність? Ви мріяли подорожувати в просторі і часі? Впевнена, що так. Я теж про таке мріяла. Про таку дитячу особливість силою думки і фантазії підкорювати нові світи знала й шведська письменниця Астрід Лінгрен. Вона розуміла, що дитяча фантазія може захищати дитину від небезпек, від загроз, повертати у світ добра та любові. Астрід Анна Емілія Лінгрен є найпопулярнішою письменницею у Швеції. Вона народилася 14 листопада 1907 року в місті Вімербю, Швеція. А ви знаєте, що у шведів існує традиція давати своїм помешканням імена? Тому батьківський будинок Астрід має назву Нес. Нині там музей мисткині, а в її рідному містечку створено казкову атмосферу, що нагадує про її твори. У такому чудовому будинку народилася і жила найбільша чарівниця Швеції – всесвітньо відома письменниця Астрід Анна Емілія Лінгрен. Більшу частину свого життя письменниця прожила в місті Стокгольмі. Це столиця Швеції, де є шведська академія, що визначає лауреатів на Нобелівську премію. У міській ратуші традиційно відбуваються урочистості на честь нобелівських лауреатів. Серед улюблених місць письменниці були не лише ці пам'ятки, а й старовинний королівський замок, вулички старого міста й узбережжя острова Меларен у західній частині Стокгольма. Астрід Лінгрен називають мамою Карлсона, бо вона створила відомих нам з дитинства героїв і героїнь. Карлсона, Пеппі Довгу Панчоху, Каллим Блюмквіста, братів Левове Серце та багато інших. А сьогодні ми поринемо у світ повісті казки «Міо-мі-міо». Вона про перемогу добра над злом, про дружбу і справедливість, про велику любов і мужність. Міо – це казковий герой, а насправді він – хлопчик-сирота, який нічого не знає про своїх батьків. Усі його називають Бу Вільгельм Ульсон, а скорочено Буссе. Пропоную вам послухати уривок з повісті казки «Міо-мі-міо». Астрід Ліндгрен. «Міо-мі-міо». Він у дорозі день і ніч. Уривок. Переклад Ольги Синюк. Я був годованцем у тітки Едлі і дядька Сікстена. Опинився в них, коли мені було всього рік, а до того жив у сиротинському притулку. Мене взяла звідти тітка Едля. Власне, вона вибирала дівчинку, але не було такої, як їй хотілося, тому взяла мене. Хоч ні тітка Едля, ні дядько Сікстен не любили хлопчаків, ну, принаймні восьмирічних чи дев'ятирічних, їм здавалося, що через мене в їхньому помешканні стало надто гамірно. Я, мовляв, приношу надто багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там. Розкидаю скрізь по кімнаті свій одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюся. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі!» А дядько Сікстен мовчав, хоч ні. Інколи він казав: «Ану, гайда сперед моїх очей, щоб я тебе не бачив!» Я здебільшого сидів у Бенка. Його тато завжди розмовляв з ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс, тощо. Бенкові не забороняли сміятися, розмовляти і розкидати одяг, скільки він хотів. І однаково тато його любив. І всім хлопцям можна було приходити гратися до Бенка. А до мене не дозволяли нікому приходити, бо тітка Едля сказала, що в них не дитячий майданчик. А дядько Сікстен додав: «Досить із нас і одного шибеника». Вечорами, коли я вже лежав у ліжку, мені часто хотілося, щоб Бенків тато був і моїм татом. І тоді я розмірковував, хто мій справжній тато і чому я не мешкав у нього і своєї матері, а в притулку і в тітки Едлі та дядька Сікстена. Тітка Едля якось сказала мені, що моя мати померла, коли я народився, а хто мій батько, нікому не відомо. «Та можна собі уявити, який то поганець», – додала вона. За ті слова про мого тата я її зненавидів. Хоча Буссе взяли на виховання прийомні батьки, хлопчик завжди почувався самотнім. Буссе мріяв про сильного і люблячого батька, який був у його друга Бенка. Та одного разу
Із Буси сталася фантастична пригода. Він побачив чарівні предмети – золоте яблуко, ключ до країни далекої, джина з пляшки. Із жорстокого і неприязного світу хлопчик потрапляє в добру і світлу країну любові і розуміння – країну далеку. У повісті Астрід Лінгрен ми бачимо контраст між реальною дійсністю та ідеалом. Там, у казковому світі, Буса отримав усе, чого так не вистачало в реальності. Нове ім'я – Міо, трояндовий садок, у подарунок чарівного коня Міраміса. Хлопчик мав вірного друга, а головне – знайшов рідного тата, який, як виявилося, був королем цієї чудової країни. Отже, у казковому світі хлопчика звали Міо. Він знайшов спокій у душі і люблячого тата. От послухайте уривок із тексту в перекладі Ольги Синюк. Я вже давно живу в країні далекій. Дні мої всі як один, веселі й радісні. І кожного вечора тато-король приходить до моєї кімнати, ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. Кінець цитати. Ми пам'ятаємо, що це чарівна казка. Але чи все так казково в описаній ситуації? Чи можлива така історія в реальному житті? Спробуємо дати відповідь на таке питання. Потрапивши у країну далеку, хлопчик Міо найбільше цінував те, що а. його тато був справжнім королем, б. він був забезпечений матеріальними благами, в. тато розумів його і спілкувався з ним, г. він багато часу проводив у трояндовому садку. Якщо ви обрали варіант В, тато розумів його і спілкувався з ним. Це правильно, бо незважаючи на будь-які матеріальні блага, для дитини дуже важливим є спілкування з батьками, взаєморозуміння, підтримка і здатність зрозуміти дитину. Але над країною далекою нависла загроза. Поряд із нею знаходилася країна чужинецька, володар якої ненавидів мешканців країни далекої за те, що вони живуть добре і щасливо. І маленькому Міо довелося пережити багато пригод. Але про це ми поговоримо на наступному уроці. А зараз хочу звернути вашу увагу на таке. У 1987 році кінематографісти Швеції та Норвегії створили кінофільм «Міо, мій, Міо», автор сценарію Вільям Елріч. Композитори стрічки Бенні Андерсон та Андрес Ельяс. У фільмі вперше прозвучала пісня «Міо, мій, Міо», яку виконала учасниця шведської групи Карін Гленмарк. Згодом ця мелодія стала дуже популярною. Слова до неї написала Астрід Лінгрен. Я йду разом із татом і міцно тримаю його за руку. Із високих дерев я чую самотню пташку, яка співає про жорстокий світ зовні. Моє серце щемить, коли я чую голос тата. Міо, мій, Міо. У садку троян сутеніє, і я бачу мою пташку, яка прагне до неба. На своїх широких крилах вона летить прямо в небеса, летить до темного світу зовні. І моє серце щемить, коли я чую голос тата. Міо, мій, Міо. Пропоную переглянути відеоверсію цієї пісні і насолодитися її прекрасною мелодією. I can see a bird
Отже, ми з вами повинні цінувати щасливі миті життя, вірити в краще, бути вірними своїм життєвим цінностям. На наступному уроці ми поговоримо про складний вибір життєвого шляху і про перемогу добра над вселенським злом. Читаємо з радістю. До побачення!